навчання буде виглядати краще. 59-річний Олександр Шкаліков – військовослужбовець Нацгвардії України та кераміст. Розповідає, поки він на службі, його майстерня приймає відвідувачів, які пережили втрату рідних або полон. Для них безоплатно проводять майстер-класи зліплення глини. У нас зараз іде війна, люди напружені, і цю напругу треба якимось чином випускати з себе. Студія Олександра вже майже 20 років. Мета її заснування – допомогти відвідувачам долати стрес за допомогою творчості. Ділиться чоловік, нині ще раз війну гостей у просторі побільшало. Серед них – цивільні, військові та діти. Майстерня вона створювалася якраз для цього. Це була ледве не там основна ціль, мотивація. Тобто, чим більше людей буде займатися творчістю, чим більше людей триматиме в руках глину, тим краще буде наш світ, наше місто. Коли почалася повномасштабна війна, Олександр пішов на фронт добровольцем. Розповідає, спочатку воював у танковій роті механіком-водієм, нині займається логістикою. Олександр каже, службу у лавах Нацгвардії поєднує з роботою в студії. Нині в майстерні чоловіка сотні виробів, яких щодня стає все більше. Чимало і тих, які привезені з-за кордону – Єгипту, Індії, Непалу, Франції, США, Мексики та Індонезії. Тут такий мікс. Тут те, що зроблено моїми руками, те, що зроблено руками людей, які приходять, ліплять до нас. Те, що знайдено в так званих там експедиціях, те, що нам приносять і дарують, і те, що я знаходжу майже кожного дня. Олександр розповідає, перебуваючи на службі, збирає ось такі уламки ворожих снарядів. Після перемоги мріє представити їх на виставці у Запоріжжі. Це два шматка уламків від каба. Цей каб прилетів у село Малотакмачку. Ніхто не постраждав. Я був у цій воронці, від цього каба в мене є відео і фото з цієї воронки. Були зруйновані будинки поруч. Військовий каже, майбутньою виставкою хоче показати людям, яка ціна перемоги. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя. Раз прапор сюди, мені треба голову розвернути.